Я ж прийшов в політику з науки в лавах Народного руху України за перебудову. Тобто це була та альтернатива як комуністичному тоталітарному режиму, так і тому, що подальший шлях ми бачили України уже поза Радянським Союзом. Ну, вы праздновали, короче, как все нормальные люди. І тому для нас 24 серпня – це був визначальний день прийняття акту про незалежність. Потім велика наша робота полягала в тому, аби якомога більше громадян України підтримало акт про незалежність. І 1 грудня відомий всім вже референдум відбувся із переконливим результатом, що українці хочуть все-таки жити в незалежній державі. Я просто забув. Більше 90%. Да, більше 90%. Саме головне, що всі без виключення регіони, включно із Кримом, дали більше половини голосів за незалежність держави. 8 грудня я чудово пам'ятаю цю дату, тому що одразу по приїзду Кравчук зібрав невелике коло керівництва руху, до якого я входив, і давав нам вичерпну характеристику, що відбулося у Біловежській пущі і що він привіз. Чому ми, саме рухівці, так до цього пильно відносилися? Річ у тому, що вже тоді багато із нас розуміли, що Росія просто так не відпустить Україну. Тому що вся історія так званої Російської імперії була пов'язана із присутністю України в цій історії. Без України... без Києва нет Москви. Абсолютно. Без України ніяка Російська імперія не виходить. Є якась там орда монгольська і її, так би мовити, коріння в Російській імперії. Отже, ми дуже ревносно відносилися до теми незалежності. І в Біловежській угоді, яка створила СНД, як ви пам'ятаєте, тобто співдружність незалежних держав, там уже ми побачили і певні загрози для щойно проголошеної української незалежності. Попри те, що це вже говорилося про... Вот саме головне. Ну, саме головне те, що в СНД передбачалося знову якесь об'єднання країн, які щойно вийшли з Радянського Союзу. Ви ж розуміли, що це була така певна, я не знаю, українською як прокладка така. Тобто вони ж не могли там вийти і сказати, ну все, там 70 років там до побачення, всі вільні. Ну. Це ми чудово розуміли, але я вам скажу, як уже учасник всіх подальших проблем, пов'язаних із цією угодою про СНД, як уже через рік Росія пропонувала змінити прийнятий в Біловежській пущі документ і вже створювати знову наднаціональні органи. Тобто знову повернення до... Тобто цей рефлекс імперський, він спрацював дуже швидко. Дуже швидко. І деякі кажуть, що це сталося там під час чеченських війн, але це вже була середина 90-х. Тобто ви відчули, що вони хочуть повернути Радянський Союз набагато раніше, ніж багато хто. Більше того, я був в складі державної делегації в Москві. Це був січень 93-го вже року, коли Єльцин запропонував підписати нову угоду по СНД, де вже з'являлися Мінськ як столиця СНД, де вже з'являлися наднаціональні органи, які будуть координувати і спрямовувати діяльність країн незалежних, які ввійшли в СНД. Але ми чітко прослідкували уже тенденцію до повернення структури радянського управління, і тому Кравчуку було поставлено буквально ультиматично питання про те, що він не має права підписувати такого роду документи в Мінську. І Кравчук якраз через тиск руху не підписав цей новий статут, ну і ця ідея провалилася і відійшла. І Україна стала таким собі дисидентом в СНД. Точно? Не тільки дисидентом, а на Україну тоді Росія почала сильно тиснути, в тому числі, і це стосується вже безпосередньо ядерного роззброєння України. До цього моменту Росія думала, що Україна у складі СНД
неоімперії російської, буде володіти певною частиною цього так званого потенціалу під керівництвом і управлінням російських збройних сил. Тобто сама ідея по собі про роззброєння – це була певна помста з боку Росії, яка зрозуміла нарешті, що Україна не буде таким слухняним молодшим партнером. Так? Ну, трошки і так, і трошки не так. Росія з самого початку не хотіла визнавати юридичне право України на ядерну зброю. Ну, третій у світі ядерний потенціал. А коли вони сказали «ні, ми не хочемо», і коли з цим погодилася Америка? В наших усіх документах, які приймала Верховна Рада України, це відбулося ще до незалежності в 90-му році, коли приймали декларацію про державний суверенітет, скрізь констатувалося наші мирні прагнення стати без'ядерною державою в майбутньому, але скрізь говорилося в майбутньому. Тобто про тимчасове роззброєння... Це мав бути довгий процес із різними передумовами щодо того, як це робити, там, і за які кошти. До речі, це ж дуже дорога програма знищення ядерної зброї. Я вже не кажу про такі речі, як чим захищатися, що має бути натомість. Тобто обговорили питання і НАТО, членство України в НАТО замість ядерної зброї, обговорили питання фінансової допомоги, обговорили питання гарантій національної безпеки. Це окрема тема, яку я хотів би більш детально. Ми дуже все подробно обговоримо. Це дуже важливі питання, кожен крок важливий. Так. І от Верховна Рада України з приводу без'ядерної України ухвалила декілька рішень. Спочатку, ще перебуваючи в складі Радянського Союзу, Українська РСР, декларація про державний суверенітет. Потім, коли проголосили незалежність, то в жовтні 91-го року заява була Верховної Ради про набуття без'ядерного статусу. І в квітні 92-го року була постанова Верховної Ради України, як ми будемо рухатися до без'ядерного